Чергова доба безперервних боїв на Сході. Росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках. У Генштабі за минулу добу зафіксували 114 бойових зіткнень. На Харківському напрямку – штурми в районі Вовчанська. Найбільше – на Краматорському відтинку фронту. Там минулої доби росіяни понад 10 разів намагалися прорвати оборону в районах Білої гори, Іванівського та Часового Яру. Складна ситуація також у районі Покровська. Наші захисники відбили 38 ворожих штурмів на цьому напрямку. Атакують росіяни і в районі Куравхового. Українські захисники відбили 9 ворожих атак. Тривають бої і в районі Водяного. І більше про оперативну ситуацію там розпитає командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 58-ї окремої мотопіхотної бригади на позивний «Армані». Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, студіям, героям слава. Пропоную почати з узагальненого. Яка оперативна ситуація на тепер? Навколо яких населених пунктів точаться бої? На сьогоднішній день ворог не покидає бажання захопити Донецьку область. Ми спостерігаємо постійно накопичення ворога, і ворог періодично раз в день, раз в три дня проводить штурмові дії. На щастя, наша бригада постійно їх відбиває, і жодного сантиметра нашої землі не поступилося. Тоді більш точково. За даними Deep State, росіяни просунулися дещо в районі Водяного. От яку тактику вони застосовують, які підрозділи там зосереджені ворога, і наскільки дійсності відповідають дані Deep State? Наш ворог застосовує тактику піхотних малих груп в основному. Зараз техніка не так використовується, так як наші хвідрони швидко їх знищують, і ворог не встигає поповнювати свої запаси техніки. Але хоч і піхотні є штурми, FPV-дрони, стрілецькі батальйони, от мотопіхотні батальйони, всі штурми відбувають вчасно, реагуємо завжди у своє часто, бачимо ворога, його наміри, і стараємося одразу реагувати. На нашому напрямі просувань немає ворога. А є, застосовують таку практику, як на інших ділянках фронту, що задіюють, пересіли вони на мотоцикли і під'їжджають із РПГ, наприклад, от саме на мотоциклах. У вас таке помічаєте? Так, звісно, завдяки тому, що ворог пересаджується на мотоцикли, він стає більш маневрений, його важче швидко виявити і знищити. Якщо він їде на броньованій техніці, йому треба більше часу, щоб під'їхати до наших позицій, а на мотоциклах вони це роблять швидше. І, ну, я скажу чесно, інколи ця тактика працює. Але в будь-якому випадку вчасне мінування під'їзних шляхів та робота півдронами робить свою справу. Ви зауважили, що жодного сантиметру не здали, що просувань ворога немає, але тоді все ж таки вам відніше, тому я хочу перевірити таку інформацію. В Інституті вивчення війни майже тиждень тому писали про те, що росіянам вдалося перерізати трасу Вугледар-Костянтинівка. Якщо подивитися мапу Deep State, за даними цього проєкту, це сіра зона. Тож, розкажіть нам, яка реальна ситуація там? От ні для кого не секрет, що ворог постійно намагається вийти на під'їзні шляхи, де Збройні Сили України роблять поставку боєприпасів і продуктів. Але коментувати на зараз цю ситуацію я не можу. Скажу так, бої ведуться важкі. Збройні сили України дають відпір ворогу поповні. Тим більше, що фронт, як ми бачимо вже останніми місяцями, дуже динамічний. А у чому важливість, поясніть нам з військової точки зору, цієї траси? От я так розумію, що це логістичний шлях. І які контрударні можливості є, і, аби контролювати з нашого боку вогнем цю трасу? Ви нас чуєте? Давайте пропоную перевірити зв'язок. Чи є в нас зв'язок?
Пане Георгій. Є зв'язок, так. Чуєте, так. Я хотіла розпитати вас, чи є можливості для контрударних дій і для вогневого контролю цієї траси з нашого боку? У нас основна задача – нанести максимальне вогневе ураження ворогу, тому всі їхні наміри просуватися ми своєчасно бачимо. Саме головне, щоб була достатня кількість дронів і боєприпасів для своєчасного ліквідування ворога. І дійсно, про дрони. От наскільки ефективно вдається застосовувати FPV-дрони в зоні вашої відповідальності, враховуючи можливості ворога з застосуванням РЕБів? На сьогоднішній день на нашій бригаді створено багато кількості ударних екіпажів, які працюють і в день, і в ніч. Але ворог не стоїть на місці, так як, в принципі, Збройні Сили України. Використання РЕБів, які закривають всі частоти і не дають змоги повноцінно працювати Збройним Силам, такий факт є. Але ми шукаємо завжди різні виходи, змінюємо частоти, щоб в будь-якому випадку наносити вогневе ураження. Стараємося ми працювати на випередження і до вогневого ураження завжди робимо дистанційне мінування під'їзних доріг, тому тут треба робити об'єднане вогневе ураження і знищення противника. Тобто такі комбіновані заходи проводити. А практикують вони так надалі встановлювати РЕБи на танки і на танках, щоб рухатися могли можливість і робити їх невразливими до FPV-дронів? І чи є шляхи, щоб побороти оцю тактику? Така тактика є, і з військової сторони це правильний підхід. Ворог зараз при штурмах використовує, принаймні на нашому напрямі, дуже потужні РЕБи. Але в цій ситуації ми наносимо об'єднане вогневе ураження завдяки роботі спільній артилерії та ударних екіпажів. Є можливість зупиняти техніку і потім її знищувати. Щодо забезпеченості дронами, от скажіть нам, а яку частку займає те, що надає держава, яку частку все ж таки народні дрони, називаємо це так, через волонтерів ви отримуєте, і чого найбільше потребуєте, можливо, комплектуючі? На сьогоднішній день, в порівнянні з початком року, відсоток державних надходжень збільшився. Зараз це складає приблизно 60-70%. Але в будь-якому випадку допомога волонтерів завжди допомагає нам збільшити наш запас і наносити більш щільне вогневе ураження ворогу. На сьогодні основні компоненти, які потрібні нам, це РЕБи, автомобільні РЕБи, це окопні РЕБи. Так як ворог теж не стоїть на місці, змінює частоти і шукає різні можливості нанесення вогневого ураження по нашим позиціям. Ви проводите, напевно, і аеророзвідку, не лише удари наносите дронами камікадзе і ударними дронами. А що от показує наша аеророзвідка? Що в них у тилу? Чи підтягують вони сили? Чи навпаки, можливо, вони перекидають сили з вугледарського напрямку у зв'язку з подіями на Курщині? Наша розвідка постійно спостерігає за тиловими зонами противниками. Якщо ми вчасно не будемо виявляти накопичення військової техніки, ворог може зненацька виконати штурмові дії. Тому зараз аеророзвідка тилів і дальніх їхніх тилових зон є в пріоритеті у нас. На сьогоднішній день, в останні дні, скупчень не наблюдаємо, але ми знаємо точно, що якщо сьогодні скупчень нема, то, можливо, завтра скупчення вже буде. Тому наша задача, як завжди, своєчасно це виявити і нанести вогневе ураження. І най всі ці вогневі ураження будуть влучними. Я вам дякую за те, що бороните нас і вашому підрозділ, і за те, що знайшли час поговорити з нами. Це був командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 58-ї окремої мотопіхотної бригади на псевдо «Армані».